Герої, які завжди напоготові. Вони першими розвідують ситуацію. Проводять блискавичні спецоперації по звільненню українських територій та нанесенню ударів у тил ворога. У День Героїв України тільки в ефірі марафону «Єдині новини» інтерактивне інтерв'ю з представником Головного управління розвідки. Лишайте свої запитання під цим відео, щоб отримати відверті відповіді. 23 травня. Будьмо разом з героями!